Коли дім уже готовий до Різдва, цьогоріч сім'я глави держави розмістила в приміщенні 26 ялинок, а кондитери приготували із солодощів 160-кілограмову копію президентської резиденції. Головну ялинку для блакитного залу за традицією привезли на возі, запряженому кіньми під акомпанемент військового оркестру. Помилуватися красою перша леді Мішель Обама запросила дітей із сімей військових. Найбільше до вподоби юним американцям у президентській домівці припала статуя домашнього улюбленця сім'ї Обами – собаки Бо. Її дизайнери виготовили з понад 40 тисяч йоржиків для чищення люльок. Очікують, що протягом різдвяно-новорічних свят Білий дім відвідують близько сотні тисяч американців.